та юридична компанія «Приходько та партнери». Сьогодні я розповім про ліквідацію товариства з обмеженою відповідальністю. На зборах засновників товариства приймається рішення про ліквідацію ТОВ, яке оформлюється протоколом. Загальні збори учасників вважаються повноважними, якщо на них присутні учасники, що володіють у сукупності більш як 50% голосів. Водночас установчими документами ТОВ, у статутному капіталі яких немає державної частки, може бути встановлено інший відсоток голосів учасників, за умови присутності яких загальні збори повноважні для прийняття таких рішень. Учасників про ліквідацію товариства з обмеженою відповідальністю повинно містити такі відомості. По-перше, персональний склад комісії з припинення ліквідаційної комісії, реєстраційні номери облікових карток платників податків або серію та номер паспорта учасників, що присутні на загальних зборах, порядок і строки заявлення кредиторами своїх вимог. Далі учасники товариства з обмеженою відповідальністю зобов'язані протягом 3 робочих днів зняти прийняття рішення про ліквідацію ТОВ у письмовій формі повідомити про прийняте рішення орган, що здійснює державну реєстрацію. Склад комісії з припинення юридичної особи зазначається в рішенні про припинення юридичної особи. До ліквідаційної комісії з моменту призначення переходять повноваження щодо управління справами юридичної особи. Голова комісії та її члени представляють юридичну особу у відносинах із третіми особами та виступають у суді від імені даної юридичної особи. Адміністратор єдиного державного реєстру в день проведення реєстраційної дії про припинення юридичної особи забезпечує передання до інформаційних систем центрального органу виконавчої влади, що реалізує державну політику у сфері статистики, і центрального органу виконавчої влади, що реалізує єдину державну податкову політику та державну політику з адміністрування єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування, Пенсійного фонду України, Національної комісії з цінних паперів і фондового ринку, відомостей про проведення реєстраційної дії з дня державної реєстрації рішення про припинення юридичної особи. Відомості з єдиного держреєстру про державну реєстрацію припинення ТОВ є підставою для зняття з обліку в органах державної статистики, Державної фіскальної служби, Пенсійного фонду України та здійснення інших дій відповідно до законодавства. Відомості з єдиного державного реєстру про наявність запису про проведення державної реєстрації припинення або про перебування юридичної особи в стані припинення надаються заявникам у вигляді безкоштовного доступу через портал електронних сервісів. Якщо ви вирішили ліквідувати свою юридичну особу, ви можете звернутися до юридичної компанії «Приходько та партнери». Ми з радістю вам допоможемо.